Ті, кому не байдуже, ті, хто не проходять повз і готові ризикнути навіть власним життям заради незнайомої людини. Історії небайдужих українців для вас зібрали і вже готова розповісти Вікторія Кліменко. Особисто мене завжди надихали люди, які не дозволяють собі пройти повз. Повз людину, яка потребує допомоги. Добрі, щиросердні, людяні українці. Сьогодні випуск «Надії» я присвячую їм. Мене так приємно вразила історія про цього небайдужого чоловіка, що я просто не могла не поділитися нею з вами. Так от, місто Чернівці. Кожен у своїх турботах. Хтось на зупинці транспорт чекає, хтось біжить на роботу, комусь дитину із садочку потрібно забрати. Заклопотаний був і ось цей пан. Але повз двох маленьких дітлахів не пройшов. Він підійшов запитати, що ж вони роблять самі, без дорослих, поблизу залізниці. Виявляється, то першокласники втекли з уроків, подалися блукати околицями міста і не встигли озирнутися, як заблукали. От відшукати дорогу назад ці двоє мандрівників вже не змогли, а ще діти боялися, якщо хтось дізнається, що вони дременули зі школи, їх сурово покарають. Але чоловік малих зумів заспокоїти і навіть вмовив звернутися до патрульних. Один з інспекторів, власне, і розповів цю історію. Батьки та вчителі, розуміючи, що не зможуть власними силами знайти малечу, вже мали намір повідомити поліцію про зникнення дітей. В цей момент на шкільному подвір'ї з'явився службовий автомобіль. Втомлених мандрівників передали дорослим. Страшно навіть уявити, куди б могли забрести ці первачки, якби чоловік їх вчасно не спинив. Тож хочу, аби ім'я небайдужого знали всі чернівчани. Чоловіка звати Едуард. Батькам втомлених мандрівників на слова вдячності скромно і виведено говорив. Нічого героїчного не зробив, бо ж вважає, що так повинен чинити кожен. Та й це ще не все. Ви тільки уявіть здивування Едуарда, коли наступного дня до нього на роботу навідався той же екіпаж патрульної поліції. Правоохоронці розповіли вчинок чоловіка, його керівництву і на підприємстві Едуарду пообіцяли премію за його громадську позицію. Не зміг залишитись осторонь і полтавчанин, коли сівши у рейсовий автобус, побачив двох підлітків – 14 і 17 років. Чоловікові здалося, ніби він бачив цих дітей. Пройшла якась мить, і він згадав оголошення про зниклих підлітків з дитячого будинку. Аби не сполохати дітлахів, сам затримувати їх не став і одразу ж зателефонував до поліції. Інформація знайшла своє підтвердження, і в автобусі працівникам поліції вдалося знайти розшукуваних підлітків. Вихованців поліцейські повернули до дитячого будинку, їх життю та здоров'ю нічого не загрожує. Із неповнолітніми провели профілактичну бесіду про недопущення подібних дій у майбутньому. Цих хлопчика та дівчинку шукали більше доби. На вокзалах, у парках, кафе, а завдяки одному небайдужому знайшли. На жаль, я не знаю імені героя нашої історії, не маю і його фотографії. Та все ж хочу сказати йому дякую. Ось ці кадри з вікна однієї із багатоповерхівок зняв львів'янин. Подивіться, на вулиці Княгині Ольги автомобілісти утворили довжелезний коридор. А все для того, щоб пропустити карету швидкої допомоги. Погодьтесь, на відео все як має бути, але як тільки-но автор виклав ролик у мережу, він за лічені хвилини став популярним. Люди оцінили його як вражаючий, на слова користувачі мережі також не скупились. Браво, я таке тільки за кордоном бачила. Приємно, але шкода, що у нас це скоріше виняток, ніж правило. Недавно мою доньку реанімобілем везли зі Стрия до Львову. На проспекті Орлика вона була без свідомості. Я сиділа спереду і всю дорогу бачила, як кожен автомобіль зупинявся або з'їжджав з дороги, даючи нам місце. Я не могла повірити, немов у кіно попала. На той момент була вдячна кожній хвилині. Ми доїхали за 40 хвилин, більше як 80 кілометрів. Даючи дорогу іншим, ми рятуємо чиєсь життя. Здавалося б, нічого надзвичайного тут немає. Просто водії зробили те, чого від них вимагають. Дотримувались правил дорожнього руху, пропустили швидку. То я хочу сказати дякую кожному з кермувальників, дякую кожному водієві, який не знахабнів, як це буває частенько, а пропустив швидку допомогу.
Як на мене, такі ситуації підтверджують думку, що у суспільстві все ж є добрі люди. Незнайомці, які у найскрутніший для вас момент, неочікувано з'являться поруч, аби підставити своє плече. Вірю, з такими небайдужими людьми, справжніми героями у нашої держави та в серцях мільйонів українців надія є.